науки поставили завдання нашим студентам під керівництвом викладачів, було розроблено такий от стенд. Можете подивитися на нього. Це установка для аналізу ефективності засобів освітлення. То у нас тут представлені лампа розжарення. Стандартна звичайна лампа, яку всі ви бачили. Є у нас також представлені енергозберігаючі лампи, які зараз дуже модні. Якщо ми включимо лампу розжарення, давайте подивимося. Ось це перший. Лампа розжарення, як ви бачите, зараз споживає 2,9 умовних одиниць. Яка ж потужність у порівнянні із лампою розжарення енергозберігаючої лампочки? Зараз ми знову бачимо нуль у нас, так? При тій же яскравість у них у всіх однакова. Значить, давайте подивимося зараз. Після стабілізації ми маємо 1,1. Тобто ми бачимо, що дійсно потужність лампи енергозберігаючої є нижчою, ніж лампи розжарення. Тепер давайте ж порівняємо, а як же потужність при тій самій яскравості світлодіодної лампочки. Потужність включаємо і бачимо 0,4. Лампи світлодіодні дійсно є більш енергоефективними, ніж попередні їхні, так би мовити, конструкції. В мене особисто вдома вже 5 років всі лампочки світлодіодні, і вже декілька разів представники обленерго мали нагоду прийти побачити, чому в мене витрати не доходять до 100 кВт мінімальної межі, яка сьогодні заявлена по тарифу там 30 копійок за кВт. Скільки ви сплачуєте за електроенергію? 20-30 гривень, при тому, що маю повний набір комп'ютери, мікроволновки, холодильники, телевізори і все інше. Можна безкоштовно роздавши кожній українській сім'ї по такому модулю, заощадити стільки енергії, що не добудовувати енергоблок на Хмельницькій атомній станції. Роздрібна ціна такого модуля сягає до 50 гривень, навіть при цьому вже курсі. Окупність цих ламп в промисловому сегменті, де тариф гривня 50 і далі, 3-4 місяці на сьогоднішній день. Це надшвидке. Ніяка заміна ламп, встановлення котлів не дасть такої рентабельності і прибутковості, як заміна освітлення на світлодіодне. І що ми маємо у звичайних лампах розжарення? Енергія, яку вони затрачають для того, щоб світитися, це частинка лише. Інша частинка енергії віддається у тепло. І оце, якщо подивитися на лампочки звичайні, при включенні торкнутися лампи розжарення дуже складно, тому що вона нагрівається. Оця енергія, за яку ми платимо, це і тепло. Що відбувається з світлодіодами? До них можна торкатися, вони не гріються. Тобто енергія, яка би затрачалася на освітлення там і там, вона ніби однакова. Але світлодіоди забирають енергію лише на світіння. Теплової енергії вони не забирають. Коли ви купуєте новорічні вогники, піднесіть руку до одного і до іншого. Якщо один із них теплий, а другий холодний постійно, значить той, що холодний, він більш енергоефективний. Він не забирає на тепло. І ваша гірлянда буде світитися так само яскраво, причому не забираючи додаткових кіловат електроенергії. Є дуже широкий асортимент різноманітних приладів, датчиків, елементів, фотоелементи, датчики день-ніч, датчики руху, датчики присутності, які в своїй конфігурації можуть також заощадити значну кількість коштів населення. І на сьогоднішній день ми можемо говорити, що енергозбереження – це комплекс заходів, який не зменшує якість життя, не погіршує, але заощаджує ті ж кіловати, ті кубометри газу, електрики і таке інше. В мене вдома відключають електроенергію, але в мене вдома наразі вже 5 років, як всі лампи світлодіодні, є декілька акумуляторних пристроїв, і дитина, навіть якщо сама залишається вдома, вона не відчуває дискомфорту від того, що світло відключили.